Семеро людей отруїлися щазним газом у Львові. Це сталося вихідними у двох різних районах міста. У стані середнього ступеня тяжкості трьох дорослих та чотирьох дітей доправили до реанімації. А на Харківщині у приватному житловому будинку вчаділи двоє малюків 2012 та 2013 років народження. Нині діти в лікарні, їхній стан оцінюють як середньої тяжкості. І, за словами рятувальників, це сталося через коротке замикання.